Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала і рястом барвінком укрила. З весною вас, сподіваюся, з миром, з річницею Тараса Шевченка. Я Катя Осадча, ми починаємо світське життя. Нескафе еспресо, ділись своїм натхненням. Дивіться сьогодні у світському житті. Зарплатня народного депутата 14 тисяч гривень в середньому, а сумка коштує від 1000 євро. Жіноче щастя. Ральф Лорен. Іскада. Ів Сен Лоран, перша лінія. І Гуччі. І правда. Уся правда про жінок в українській політиці. Я була феєю, відьмою. Була бабою-ягою. Американські канікули. Як Сергій Лазарєв у Майамі відпочивав? Всі, як правило, віддихають. Девушками, с друзьями. А Сергей Лазарев отдыхает с собакой. Місця, паролі, явки. Анжеліка Варум видала американське помешкання братів Кличків. Живемо в одному домі. Катрін Деньов ділиться враженнями про українські події. Ви з України? Увага всього світу останні місяці прикута до вашої країни. Опозиція стає владою, влада опозицією, а жінки залишаються жінками. З нагоди 8 березня ми покажемо, що дозволяють собі народні депутатки та урядовці у спідницях, у що вбираються, де відпочивають і як розважаються. Портрет жіноцтва в інтер'єрах владних кабінетів. Далі. Чарівне задзеркалля. З цих ошатних вітрин в Парижі, Мілані, Лондоні, Дубаї найдорожчі брендовані аксесуари потрапляють прямісінько до рук народних обранець. Гроші люблять тишу, тільки не у світському житті. Сумка у вас Крістіан Діор. Це подарки. Всі аксесуари я сама не покупаю, мені просто дарять. На день рождения, на якісь праздники. От вчора, допустим, був день поцілую. А ваш зять Олесь Довгий, які подарунки вам робить? От на день рождения он мне тоже подарил две сумки. Які? По-моему, Ferragamo. Вот, и еще какую-то, и Gucci. Більше товарів хороших та різних. Комуністка Оксана Калєтнік теж ласа до буржуазних витворів французької модної індустрії. Ви наразі прийшли з сумкою Dior, ви її там поставили у куточку. Ви вважаєте, що народні депутати можуть ходити до Верховної Ради з сумками вартістю 1000-1500 доларів, що, власне, є половиною або навіть всією зарплатою народного депутата за місяць? Принаймні собі я і людям готова відповісти, відповідаю, це продаж всього життя, тому що нічого в цьому житті мені ніколи ніхто не подарував. Я 18 років пропрацювавши в бізнесі, завжди зважувала, можу я собі це дозволити чи ні. Ніколи не сумувала, коли не можу дозволити. І заздрощі мене теж не брали. Але якщо можу дозволити, я це робила. Політичні сили різні, вибір один. Нинішня міністр праці та соціальної політики Людмила Денисова ще у часи депутатства обирала Луї Вітон. Дорого, багато, помітно. У вас в руках сумка Луї Вітон. Просто, ну, удобний портфель. Які ще сумки в вашому арсеналі, які найзручніші? Є і Prada, є і зовсім невідомі бренди. А зараз це Louis Vuitton, да, тому що цей портфель якби зручніший. Можна покласти і там iPad, і все таке інше. Ну, якщо порахувати, то народні депутатки витрачають чи не усю зарплатню на сумки і одяг. Тому що зарплатня народного депутата 14 тисяч гривень в середньому, а сумка коштує від 1000 євро. У мене є бізнес. Безумовно, я все доходи свої задекларувала, тому я купую цю сумку і купую сумки не за рахунок заробітної плати народного депутата. Я можу собі це дозволити. Героїня барикад. Останні місяці Леся Оробець проміняла депутатські піджаки на бронежилет. Але світське життя пам'ятає більш гламурний період в житті активістки Майдану. В 2011 році на модному показі вона в усій красі. Сьогодні ви прийшли з сумкою Ralph Lauren вартістю близько 1000 євро. Ralph Lauren – подарунок мого чоловіка на народження моєї доньки. Як на мене, то принаймні дороге взуття і дороге
дорогу сумку, ну, по мірі видатків, це те, що перше варто купити в гардеробі, так? Одяг може бути хоч секонд-хенду, а от сумка і взуття видають ну, статус жінки. Тому те, на чому економити не можна. Як зачіски змінює найдорожчі бренди Ганна Герман. Близька соратниця Віктора Януковича. Бідною родичкою не прикидалася ніколи. Уся світова модна індустрія працює на неї. Сьогодні у вас сумка Tom Ford. Це один з наймодніших зараз брендів, один з найдорожчих. Це костюм з останньої колекції Шанель. Раніше ви одягали здебільшого Шанель. Тепер це Прада. Зараз на вас взуття Прада. З чим це пов'язано? Справжня жінка повинна виглядати як дівчина, поводитися як дама, мислити як мужчина і працювати як кінь. Дорогі мої українці, вона знову працює. Це саме Юлія Тимошенко колись інфікувала вірусом брендоманії політичне жіноцтво України. Після помаранчевої революції її образи з ніг до голови від Луї Вітон вражали весь світ. А тепер буйним цвітом квітнуть модні марки на пересічних депутатках. Сукня якого дизайнеру на вас? Дивіться, я не пам'ятаю. Я точно знаю, що ви знаєте. Ні, я не пам'ятаю. Це Bottega Veneta. Буду знати. Якщо в парламентських кулуарах Інна Богословська в стриманій сукні-сороці, то на вечірці модного глянцю декольте глибше, образ вибагливіший. Піджак – це Ів Сен Лоран перша лінія 98-го року, а плаття – це ескада 10 років тому перша лінія. Тобто все це вінтаж? Все це вінтаж. Демі Мур, Гейді Клум, Кім Бесінгер, Гелен Міррен. Людмила Денисова та Олександра Кужель. Жінки батьківщини теж обирають Ескада. Яким брендам ви надаєте перевагу? Ескада, наприклад. Знаєте, такий бренд, який підходить до моєї статі. Завжди Ескада. Можна навіть не спрашувати, да, завжди Ескада. Вони вже давно в Євросоюзі. Свої гардероби народні депутатки оновлюють без кордонів та перепонів. Там, де краще і дешевше. Юлія Льовочкіна, сестра колишнього глави адміністрації президента Януковича, скуповується не в Україні. Де ви купуєте одяг? Ви знаєте, я дуже люблю магазини, і тому я роблю це, як правило, 2-3 рази в рік. Йду по якій-небудь вулиці. И покупаю все подряд один раз, как рабочую надежду, одежду на последующий сезон. В каком месте эта улица? Эта улица может быть где угодно. Частіше це буває в Європі, ніж в Києві. Ну, безусловно. На канікули теж за кордон. Депутатський значок відкрив уродженці Макеївки Олені Бондаренко цілий світ. Їй здавалося, що всі українці живуть, як вона. Ви любите їздити, подорожувати? Ви були і у Італії, і у Франції. В Дубаях були, на Кіпрі були. Ну, звісно, Турція, Єгипет, як всі українці. Після виборів кулаками не машуть. А їдуть відпочивати до Дубая. 2010 рік. Тодішній шеф Наталі Королевської Юлія Тимошенко саме програла президентську гонитву Віктору Януковичу. Наталю, судячи з вашої засмаги, де відпочивали після виборів? Ми поїхали достатньо так тривіально, це Арабські Емірати. Ми любимо цю країну, вона спокійна, і зараз це одна з небагатьох країн, де ще тепло. Нікого не зустріли у Арабських Еміратах? З ким були в одному готелі? Ми достатньо часто на 8 марта попадаємо в Арабські Емірати, і там себе чувствуєш завжди, як в залі Верховної Ради, тому що більшість парламентарів звичайно знаходились там. Але в цей раз я із парламентарів України на цій площадці була єдинственна. Від хмарочосів Дубая посеред пустелі з наутодоларами до розкоші старого світу. Князівство Монако, Віла Ротшильдів. На балу квітів сяє білявка з батьківщини Тетяна Донець. Тут їй, очевидно, цікавіше, ніж у сесійній залі. Тетяно, поки коло лідера вашої політичної партії вирують кримінальні пристрасті, ви відпочиваєте у Монако і прийшли ось на один з найдорожчих балів на Лазурному узбережжі.
Прийшла. Ви зараз відпочиваєте у Монако, у вас зараз відпустка. Так, відпустка, так. Мешкаю в Монте-Карло-Бей. Дуже активно проводжу свій час. Ми приїхали там з друзями на декілька днів. І, в принципі, якби, ну, активно подорожуємо по узбережжю. Спала на Лазурному узбережжі на карнавалу Венеції. Гламурна діва партії регіонів Ірина Бережна в образі. Наверное, это морская сирена, которая своими песнями путников странствующих околдовывала. Потрапити у казку може не кожен. На щорічний бал дожа у старовинному палаці Пізанні Моретта. Квитки коштують від 1 до 3 тисяч євро. Скільки коштувало народному депутату Ірині Бережні запрошення на цей бал? Це подарок. Ну, от зараз якби, у нас праздничні канікули, посвящені 8 марта, кілька днів вихідних. Тому це подарок, який мені зробив мій любимий чоловік. Не знаю, скільки це стоїть. Не дитячі рольові ігри. Колишня міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова – пристрасна любителька карнавальних перевдягань. Щороку на Новий рік ви шиєте собі карнавальний костюм і, власне, на свій день народження, який ви святкуєте у січні. Цього року ви вже обрали образ? Мавка. Так. Як ви були? Костюм готовий. Який саме костюм мавки? Зелений, розшитий, плаття в пол. Що ще вам сказати? Парик буде, парик довге, волосся буде таке. Ким ви вже були за останній час, коли ви на свій власний день народження організовуєте карнавали? Багато ким, але останні роки я була феєю, як завжди, була відьмою, була бабою-ягою, сніговою королевою і тепер мавка. Влада нова, звички старі. Потрапляючи у владні кабінети, жінки не нехтують недоречними предметами розкоші та не приховують свого способу життя класу люкс. Красиво жити не заборониш? Далі тільки у світському житті. Здравствуй. Як Сергій Лазарєв у Майамі відпочивав? Всі, як правило, відпочивають. Девушками, с друзьями, а Сергей Лазарев отдыхает с собакой. Спортивні пригоди та відверта розмова на березі Атлантичного океану. Ти вирос резаться. Да. Чоловічий вибір. Борщ. К 8 марта уже приготовил пополнение в холодильник. Що дарують жінкам Стас П'єха та Володимир Пресняков? Не мой стиль. Катрін Деньов ділиться враженнями про українські події. Ви з України? Увага всього світу останні місяці прикута до вашої країни. Нескафе Еспресо. Ділись своїм натхненням. Американські пригоди. Співак та новий тренер шоу «Голос країни» Сергій Лазарєв вже 6 років поспіль проводить канікули в Майамі. Ми перевірили, як і з ким відпочивав артист на березі Атлантичного океану. Здравствуйте. Я вижу, ти не один. Дезі, знакомься. Дезі, это привет. Катя. Это Дейзи. Привет. Дейзи, сидеть, Дейзи. Сидеть. Дай лапу. Дай лапу. На. Здравствуй, Дейзи. Очень приятно познакомиться. Лиса. Сережа, все, как правило, отдыхают с девушками, с друзьями, а Сергей Лазарев отдыхает с собакой в Майами. Ты знаешь, на самом деле друзей здесь предостаточно, уж точно ни от кого здесь не скрыться, потому что, мне кажется, весь шоу-бизнес переезжает сюда на время. Так что мы с собакой принимаем гостей. Как Дейзи перенесла перелет? Потому что ты очень волновался. Ой, ты знаешь, на самом деле это вот нервы были невероятные, потому что, во-первых, очень долгий перелет. 13 часов прямой перелет из Москвы в Майами, и, естественно, собака 13 часов одна в багажном отделении. Ну, там, в темноте. Ну, я не знаю, там есть ли свет или нет, но, по крайней мере, то, что там тепло, я узнавал заранее, то, что плюс еще весь полет доставал стюардесс, пилотов, проверить, какая там температура. Естественно, собака голодная, потому что ее кормить за 12 часов нельзя до полета. То есть целые сутки собака была без корма, без, извините, туалета, и, естественно, я переживал, как она это все принесет. Но, слава богу, она очень стойко принесла.
перелет. И когда я ее встретил в аэропорту, она описывалась от счастья. То есть, ну, это в прямом переносном смысле слова. То есть она терпела весь полет, но когда она увидела меня, она решила, что все, можно. Какой у вас американский распорядок дня, Стейзи? Ты знаешь... Ведь Америка – это страна собачников. Здесь собак очень любят. Их любят, для них здесь все есть. Плюс в любом ресторане, куда бы ты ни пришла, на Ocean Drive, вообще где угодно, собакам рады. Тут же, как только ты сел, собаки дают миску с водой. Ты водишь Дейзи в салоны красоты для собак? Здесь мы ходили буквально 3 дня назад, на час я ее сдал. Шерстка у нее блестит. Шампунь, это эффект кондиционер. Это эффект от салона красоты. Ну, в том числе, хотя тут фу, шерсть хорошая. Ну, это уход за собакой. Ошейник красивый, красный. Купил здесь. Под кроссовки хозяину. Бежать. Ты понимаешь? Но за это надо дать что-то обязательно, да? А что? Все есть. А что так, это? Сидеть. Знаешь, это такая сушеная курица. Ага. Видишь, какая аккуратненько берет? Все, больше нету. Ну что ж, Дейзи, отдадим на время друзьям. Так как Америка и Майами, в частности, это очень спортивный город, то предлагаю... Ты говоришь, ну, каждый день. Спортом заниматься ты любишь, поэтому мое предложение – ролики. А почему нет? Давай ролики. У тебя активный спортивный образ жизни здесь, Майя? Ну, ты знаешь, здесь все к этому располагает, и отдых отдыхом, но особо не зажируешь, знаешь, хотя тут американская еда, все понятно, все эти утренние тосты, много хлеба. Хлеб, масло, ореховое масло. Ореховое масло, peanut butter, вообще это мое любимое. Но при этом я понимаю, что я могу себе это позволить только потому, что вечером я пойду в зал. Но ты бегаешь вдоль моря. Да, да, это круто. А сейчас мы вдоль более не то, что побегаем, мы покатимся. Но это дебют. Я не принимала участие в танцах на льду, понимаешь? Тебе легче. Смотри, белочка. Белочка? Если бы была бы Дейзи, белочка, от белочки бы ничего не осталось бы. Белочка. Белочка. Катя Осачья на роликах по траве в Майами кормит белочку. Ты так переживаешь за кубики на прессе, что мне кажется, что приехав в Америку, можно вообще потерять аппетит. Только с мыслью о том, что эти кубики могут пропасть. Я уважаю людей, которые следят за собой. В этом ничего плохого нет. Наоборот, мне кажется, очень многим, и артистам в том числе, нужно посоветовать себя привести в порядок. Потому что, ну, тоже там, ну, очень многим. Но по процентам 80 артистам нужно привести себя в порядок. Опять же, вот ты открываешь американские журналы. Да, они все, многие там сделаны. Но они все так или иначе, они понимают, что они выходят на сцену. Они выглядят красиво, эстетично. Возьми мужиков-актеров, да. В основном они все за собой следят, и все молодое поколение актеров, они все подтянуты, готовы хоть завтра сниматься в каком-то Армагеддоне, понимаешь? Но какой в Армагеддоне человек с пивным животиком? Вряд ли. Не, ну, мне кажется, что мы сейчас потеряли достаточное количество калорий, чтобы, для того, чтобы их восполнить. We're standing too straight. Да, надо чуть-чуть... То есть надо нам вот в такой позе. И вот так мы продолжаем наше интервью. Нам, потому что дядечка-американец сказал только что, посоветовал, что мы не стоим, просто неправильно сейчас двигаемся, нам нужно чуть-чуть... мы слишком выпрямили, то есть надо... Вот они здесь, конечно, любят советовать. Так что мы сейчас подкрепимся, давай, что-нибудь съедим. Да, что-нибудь найдем. Ну что ж, обезжиренный йогурт. Ну да. Гамбургером бой. Ты отказалась от гамбургера, я тебе предлагала, ты не захотела. Что ты будешь? Малинку? Малину и манго.
А как же манденки? Мишки. Мармеладки. А печенье? Знаешь, что самое мое любимое здесь? От чего я просто умираю? Это просто, ну правда, это не только здесь, но в основном здесь я просто себе позволяю. Крепе, ну блинчики с нутеллой. Это просто можно... Просто по локоть, просто обожаю. Знаменитая вилла Версачи. Вот, кстати, да. Здесь Версачи убили. Насколько я тоже знаю, что он очень любил этот кафе. Здесь есть Ньюс-кафе. Я тут часто завтракаю. Типа того, по-моему, он возвращался завтраком, позавтракал в Ньюс-кафе. И вот здесь вот на ступеньках его убили. А теперь здесь ресторан. Здесь русские любят праздновать свои дни рождения, русские артисты. Здесь разбивать бутылку шампанским. На счастье. На счастье. Ужас какой. Ты хочешь собственную недвижимость в Майами? У тебя есть это в планах? Потому что ты уже 6 лет подряд приезжаешь сюда. Вот ты понимаешь, содержание этой недвижимости – это все-таки большие деньги. Есть вариант, что ее, например, купить и весь год сдавать, а приезжать там месяц. Но я не очень люблю, я брезгун в этом плане. Я не люблю, чтобы вот это должно быть мое и никто больше. Я не понимаю, кто как может кто-то спать там на этой кровати, на которой я буду спать. Хотя, опять же, в гостинице я приезжаю в Симпердюйске порой. Не знаю, что здесь на этой кровати происходило вообще. Кто в этой ванне мылся. Вот, но тем не менее. Шопинга, кроме пляжных процедур, кроме солнечных ванн, ты еще успел в музее секса побывать. Я сколько здесь раз был, и даже не знал, что он здесь существует. Там, конечно, фотографировать нельзя, там только можно фотографировать одно место. Большой золотой пенис, который стоит, значит, такая фигура. То есть это как некая, не знаю, достопримечательность для этого музея. За последний год ты активно выступал против закона, против пропаганды гомосексуализма в России. Ты активно отстаивал права геев в России. Просто за последний год об этом все чаще и чаще стали говорить. Когда в новостях слушаешь глупые идеи относительно там, давайте вернем статью уголовную, да, за это. Ты же понимаешь, что это абсурд в современном мире. У меня есть мнение, я его не прячу, и с большим удовольствием это высказываю, потому что я считаю, что люди должны высказываться. Стало, возможно, меньше концертов? Или к тебе стали иначе относиться твои знакомые и незнакомые фанаты? Адекватные люди прекрасно понимают, что ситуация с этими со всеми законами, которые принимаются, это все делается для того, чтобы прикрыть настоящие проблемы насущные. И вот Госдума, давайте бороться. Вот у нас тут они права, какие-то парады хотят или что-то еще. У нас почему-то все думают, во-первых, что геев в стране количество не такое большое, и все они почему-то должны быть похожи на Борю Моисеева. Но это такие же люди, у них есть свои права, они способны любить. И я не понимаю, почему, например, правительство в моей стране и люди в моей стране не понимают таких вот объектив, ну, таких вот норм. Но после этого многие из твоих фанатов восприняли твои высказывания как то, что ты их защищаешь не просто так, не один ли ты из них. Но всегда существуют люди, которые что-то додумывают, что-то себе искажают в памяти. Я высказываю свое мнение. Мнение человека взрослого, 30-летнего, с опытом, с тем человеком, который повидал мир, который знает, у которого очень много друзей геев, и который в бизнесе, в таком, в котором есть геи, которые прекрасные люди, которые прекрасные друзья. И в какой-то степени я защищаю друзей, защищаю людей, которые абсолютно должны быть счастливы, хотят быть счастливы, а какие-то упыри пытаются им помешать. Я просто не понимаю. Ты говоришь, что я человек взрослый, мне уже 30 лет, я опытный. А ты думаешь о том, что вот тебе 30 лет, а детей у тебя еще нет? Детей, но семьи? Еще могу быть папой, который видит ребенка раз в год, мама с ним нянчится, воспитывает, все. А папа приезжает, здравствуй, а папа поехал на гастроли. Я не хочу быть таким отцом. Ты вырос без отца. Да, отец, может быть, из-за этого. Отец ушел из семьи, когда тебе было 5 лет. Может и быть, уже спустя годы отец с тобой встретился, и он был инициатором этой встречи. Я не знаю, что сподвигло папу на встречу. Может быть, то, что у меня пошла известность, может быть, нет. У меня действительно много накипело, и мы очень много разговаривали на тему почему, да как, да что. Честно, я простил папу относительно того, что он ушел из семьи, когда я совсем был маленький. Я никогда не чувствовал
отсутствие, ну, может быть, ну, как бы я, может быть, не знаю до конца, что такое там вот полноценная семья, иметь папа, мама, когда мне там 15 лет, и я знаю, что там у папы спросить, извините, откуда дети берутся, или сколько там, 14 лет, 13. А, ну, я как-то сам это все узнавал через одноклассников, друзей и все такое. Я не могу сказать, что прям сильно я испытывал нехватку отца. Вот. Но, может быть, просто потому, что я не знаю, что это такое. Хотя передо мной всегда был Влад Топалов, у которого был, есть папа. И в какой-то степени Михаил Топалов для меня был таким вторым папой, хотя я прекрасно понимал, что там тоже есть определенные проблемы отцов и детей. Но сейчас ты с отцом не общаешься? Вообще не особо получается. Мне кажется, у меня какие-то вот претензии от того, что мы мало с ним встречаемся, пересекаемся, но... Я и с мамой-то редко вижусь, ну, как бы стараюсь видеться, конечно, созваниваюсь, но так случается, что у меня график не позволяет. У твоего папы теперь есть другая семья, у тебя есть сводный брат. Угу. Со сводным братом ты видишься или сводный брат братом не стал и не станет? Я видел брата несколько раз, да. Ну, опять же, для меня семья – это та семья, которая меня взрастила, которая меня воспитывала, которая... переживала, когда я что-то не так делал или так, когда я болел, когда я поступал. Вот это семья. А папа сделал этот половой акт. Ну и, в общем-то, все. Возвращаясь к вопросу, когда нужно быть готовым, вот 30 лет я готов головой. А папе было, когда я родился, было... Сколько ему было? 24. Ну, то есть это... И вот он ушел, когда ему было 30. Потому что вот не нагулялся, видимо. Но у тебя в твоей семье даже посвящены татуировки на теле. Ой, да, вот у меня две. Одна, значит, день рождения брата, а тут у меня на эту татуировку у меня день рождения моей мамы. Но обычно родители ругают детей за татуировки. Нет, не было такого. Здесь мама очень умиленно плакала. Но говорят о том, что если человек сделал уже одну татуировку, это то он никогда не сможет остановиться. Ты не боишься превратиться в Тимати? Нет, нет, нет. Это совершенно другое. Тем более меня останавливает также... До сих пор меня даже вот от этих татуировок, которые я новые хочу сделать, останавливает то, что я все-таки еще в театре играю. А в театре ты играешь женщину? Вот, ты понимаешь, приходит женщина с татуировками. А женщина в татуировках? У меня женщина, которую я играю, у нее платье с открытыми руками. Есть, конечно, перчатки длинные, но все равно есть места, которые открыты. Но это все, конечно, хитрости, которые можно как-то каким-то образом обойти. Сережа, спасибо тебе большое за откровенную беседу. Спасибо тебе, за что прогулку. приехала специально в Майами. И сори за погоду, что мы сегодня не смогли с тобой окунуться. Я тебе желаю хорошо отдохнуть. Да отдыхать. Да отдыхать, у тебя еще есть время. И до встречи в Киеве. До встречи в Киеве, спасибо. Канікулах в Майамі відвідали. Шукаємо нові зіркові зізнання. Не пропустіть далі. Чоловічий вибір. Борщ. К 8 марта уже приготовил пополнение в холодильник. Що дарують жінкам Стас П'єха та Володимир Пресняков? Не мой стиль. Оголення в Парижі. Краса на мільйони. Наталя Водянова готується до пологів під наглядом мільярдера. Бессонні ночі, памперси. Катрін Деньов ділиться враженнями про українські події. Ви з України? Увага всього світу останні місяці прикута до вашої країни. Французький письменник запрошує Україну до Євросоюзу. Ukraine, welcome to Europe. Зірки теж святкують 8 березня. Що дарує дружині Володимир Пресняков? І чим тішить бабусю Стас П'єха? А також несподівано Анжеліка Варум виявилася американською сусідкою братів Клочків. Про що говорять чоловіки? Зірки шоу-бізнесу вітають жіноцтво з 8 березня. Зазирнемо за лаштунки святкового шоу. Нам пощасливилось не так давно побувати в гостях у твоєї бабушки.
Она показала, где хранит свой заветный холодильник, где хранит свою косметику. Поставщик этой косметики в холодильник Эдиты Пьехи – это ты. К 8 марта уже приготовил пополнение в холодильник? Нет, хватит косметики. Хочешь что-то более оригинальное подарить? Потому что человек уже, то есть, возраст такой, когда подарки должны быть не столько дорогими, не столько там полезными, сколько какими-то вот творческими. Не так давно ты стал дядей, ты артист гастролирующий, дома бываешь не так часто, но есть у тебя уже те обязанности, как дяди, которые ты выполняешь? Я хороший дядя, я финансово помогаю, потому что я понимаю, что сейчас моей сестре некогда работать, вот муж ее, а супруг, отец, он обучается сейчас, да, и поэтому я с радостью помогаю финансово. Памперсы я не меняю сразу, скажу. Не мой стиль. Твой подопечный на «Голосе Украины» Арсен Мирзаян совсем недавно развелся с женой. И теперь они вместе с Тонией Матвиенко. Ты как отреагировал на эту новость? Я помню Тони Матвиенко, и я почему-то был уверен в том, что так оно и произойдет. То есть любой честный мужчина должен развестись с женой, если у него какие-то чувства появились в другой женщине. Вот, и поступить именно так, как поступил Арсен. Ты хочешь сказать, что ты знал об этом романе еще во время «Голоса страны»? «Голоса» нет, но я же приезжаю в Киев. Вот, я видел как бы эти взгляды, вот, и так далее. Я понимал, что что-то изменится. Судячи по засмазі, ви провели гарну відпустку у Майамі, і ви приїхали не так давно у нову квартиру. Закінчили ремонт, і зараз у Майамі у вас нові розкішні апартаменти. Я в своїй житті повидала багато різного розкошного. Ні, це в дуже хорошій такої європейської традиції зроблена небольша квартира. Нам вона дуже подобається, тому що вона на океані, і вона знаходиться дуже, от прямо на окраїні, і, в общем, до нас ніхто не добирається практично, крім Кличко. Потому что живем мы в одном доме. С Володимиром чи с Виталием? По-моему, с Виталием. Вот они же удвоє из ларца, поэтому... Виталий більше, він політик, Володимир менше, і він поки що боксер. Мы видим всего одного, поэтому сравнить нам не ищем. Його дружина Наталя чи маленька акторка з Америки? Понять, я не настолько любопытна, извините. Владимир, в вашей семье, как вы поздравляете женщин с 8 марта? Вот сегодня я подарил, сварил суп. Какой? Борщ. В вашей семье общим подарком и на 8 марта, и на 23 февраля может стать новый автомобиль, так как своего автомобиля совсем недавно вы лишились, у вас его угнали. Какое-то время вы ездили на метро? На троллейбусе. Узнавали в троллейбусах и метро? Кто может узнавать? Преснякова, Попорчева. Достраивайте дом, когда новоселье. Спасибо. Мы сразу позовем, как только будет. Дом, он все время что-то требует. Но это, по крайней мере, дает такой, такой очень классный внутренний напор, накал страстей. Это здорово. Дівчата роздягаються. Днями у Парижі закінчився тиждень моди прет-а-порте, на якому серед інших шоу публіка побачила нову колекцію білизни від супермоделі Наталі Водянової. За лаштунками дефіле ми зустрілися з акторкою Катрін Деньов та письменником Фредеріком Дегбіде. І говорили не про модні тренди, а про події в Україні. Історична будівля – Паризька фондова біржа. Цього вечора акції тут не котируються. Бал правлять жінки.
Сотня моделей готується демонструвати білизну дизайну Наталі Водянової для бренду «Етам». А ще кілька сотень модних гостей у перечутті спокусливого шоу. Королівський вихід. У першому ряді шоу – легенда французького кіно Катрін Деньов. Мадам Деньов, вітаю вас. Скажете кілька слів для українського телебачення. Ви з України? Увага всього світу останні місяці прикута до вашої країни. Але я рада, що вас продовжує цікавити краса і мода. Життя триває. Я знаю, нещодавно ви таємно побували в Україні заради зйомок у телешоу на одному з каналів. Ваш візит відбувся ще у час мирних протестів. Ви не боялися тоді летіти до Києва? Я завжди відвідую лише ті країни, які мене надихають. Зараз у вас в Україні особливий народний настрій. Ми у Франції це давно пройшли і вже забули революційний дух. Бажаю українцям досягти своїх цілей. Дякую вам за побажання. І хочу вам зробити комплімент. Ваш гардероб – це справжня історія французької моди. Ви не думали влаштувати виставку в музеї або виставити на благочинний аукціон якісь з ваших суконь? Ні. Поки я жива, ще не час виставляти мої речі на огляд публіки. Це все-таки моє особисте. В обіймах преси – головний французький шибеник-інтелектуал Фредерік Бекбеде. Модний письменник, антиглобаліст, автор бестселера «99 франків», неодноразово бував в Україні. І діджею, і книжки представляв. Тепер на модному шоу в Парижі він – подумки з Україною. Фредеріко, ви багато разів були в Україні. Зараз стежите за нашими подіями? Звичайно, ваша революція – це те, що найбільше мене цікавить за останні місяці. Ми, французи, пишаємося українцями. Правда. Ласкаво просимо до Європи. Україні зараз саме час вступати до Євросоюзу і мати усе те, що маємо ми тут. Ви багато подорожуєте. Було бажання приїхати до Києва, якось підтримати людей? Я хочу приїхати і приїду, тільки но зможу. Вам не здається, що події в Україні настільки бурхливі, що можуть стати сюжетом для роману чи сценарію якогось драматичного фільму? Цілком можливо. Я дуже зворушений, що українці так сильно прагнуть зміни і кращого майбутнього для своєї країни, що готові віддавати за це життя. Також я дуже сподіваюся, що Україна стане прикладом для інших країн – Білорусі, Росії. Їм також потрібна революція. А що сьогодні привело вас на модний показ жіночої білизни? Я приїхав на запрошення своєї подруги Наталі Водянової. Має бути чудове шоу і заявлені круті музиканти. Але я розумію, наскільки це дивно зараз говорити про моду та білизну, коли в Україні люди загинули у боротьбі з владою. Але це і є демократія. Одночасно відбувається дуже багато подій. І всі вони можуть займати нашу увагу. Буде гаряче. Підспівує манекенницям брутальна зірка американського репу Азалія Бенкс. Краса на мільйони. На подіумі одна з найбагатших моделей світу – бразилійка Ізабель Гулар. Ізабель, ви одна з найвідоміших і найбагатших супермоделей не тільки Бразилії, але й світу. Куди збираєтесь інвестувати зароблене у майбутньому? Багато ваших колег вже зараз роблять перші кроки у дизайні, працюють на телебаченні. Я і
із тих людей, які живуть сьогоднішнім днем. Зараз я отримую величезне задоволення від того, чим займаюсь. Зустрічаю багато талановитих людей, щодня вчусь чогось нового. Думаю, у майбутньому я без проблем знайду, де використати весь свій досвід в модній індустрії. Бразилія, звідки ви родом, цього року приймає чемпіонат світу з футболу. Чи плануєте ви відвідати хоча б деякі ігри? Адже ви активна вболівальниця. Так, я обожнюю футбол. Із нашим графіком важко щось планувати наперед, але я точно получу подивитися хоча б кілька ігор рідної збірної. Не ховає свого стану господиня вечора Наталя Водянова. Супермодель і мати трьох дітей при Надії. Турботливо опікується вагітною нареченою красень-мільярдер. Син найбагатшого громадянина Франції та спадкоємець найбільшої модної імперії світу Антуан Арно. Четверта дитина для Наталі та перша для Антуана з'явиться на світ вже у травні, але багатодітна матуся не збавляє обертів. Знімається, бере участь у благодійному марафоні і підтримує спортсменів на Паралімпійських іграх. Учитывая то, что ты ждешь четвертого ребенка, все ждали от тебя коллекции для беременных белья. Но ты все-таки не поддалась искушению и представила сегодня зрителям коллекцию белья традиционную. Ну, не совсем традиционную, я надеюсь. Не для беременных, абсолютно. Ты мать-героиня. Среди всех топ-моделей ты идешь на рекорд. Ты думала о том, что у тебя может быть четверо, пятеро, шестеро детей? Сколько Бог даст. Я Стеллу Теннант догоняю. Вот сейчас как раз догоню. Ты доказываешь, что беременность не болезнь. Ты продолжаешь активно работать. Ну что ты, это прекрасно. Это, ну, как бы... Если дается хорошая беременность, хорошее самочувствие, то ну, это наоборот даже иногда дает энергию. Ну, я, конечно, устаю быстрее, но все равно продолжаю работать. Просто самое худшее, наверное, еще впереди. Это бессонные ночи, и, памперсы и так далее, кормление. Все это, конечно, очень тяжело. Сейчас такое, сейчас все очень спокойно. Сколько нянь у тебя будет? Нет, ну у нас одна няня, нам как бы пока достаточно. Дети в школу ходят, поэтому все будет, я думаю, спокойно. Це було «Світське життя» за маршрутом Київ, Москва, Париж, Майамі, Київ. Діліться враженнями від ефіру на наших офіційних сторінках в Фейсбуці та Інстаграм. І побачимось на нашому сайті світське.oneplusone.ua. До зустрічі! Україна єдина!